Прем'єра вистави за мотивами твору Миколи Гоголя «Мертві душі» мала пройти ще в березні, кажуть в молодіжному театрі Дніпра. Але через карантин її перенесли. Кілька місяців актори репетирували в незвичних умовах і з нетерпінням чекали, коли знову вийдуть на сцену. Три місяці ми сиділи вдома. Ну, як вдома сиділи? Ну, в принципі, у нас були онлайн-репетиції. Тобто, да, як у всіх, наверное, там люди как-то в онлайні там постійно сиділи. Поэтому ми теж займалися в онлайні, читали ролі, общались. Вот, конечно, это все не вживую. Молодіжний театр першим розчинив свої двері для відвідувачів. Керівництво каже, хвилювалися. Адже карантин лише послабили, а не скасували. Тому треба було організувати виставу, зважаючи на карантинні правила, аби убезпечити і акторів, і глядачів. Тому вхід в приміщення був виключно в масках та рукавичках. А на вході в приміщення на театралів чекав температурний скринінг та дезінфектори. Дозволили відвідувати театр із розрахунку 5 квадратних метрів на одного глядача. Раз. У нас 173 місця, на сьогоднішній день це 34 може бути глядача відвідати театр. Після кожної вистави проходило вологе прибирання. Зараз додається ще хлорування цієї води після прибирання, а також дезінфекції всіх ручок двірних. Лена, постійна відвідувачка театру, розповідає, тільки-но побачила анонси перших вистав, одразу купила квитки. Дуже довго чекали, дуже скучали, дуже було тяжело на карантині, і не вистачало от живої ігри, яку можна було подивитися. Прем'єру за мотивами твору Гоголя готували більше року і лише в січні розпочали репетиції. Головна авторська фішка від режисера – перетворення поеми «Мертві душі» на анекдот. Большой роман, большую роботу Гоголя ми інтерпретували як анекдот, щоб чоловік приходив, ну і як би смотрел скорее анекдот, а не большу епопею. То есть большую эпопею мы рассказываем в режиме анекдота, в режиме такого быстрого молниеносного пересказа, естественно, с игровыми вещами, то есть иронизируя над тем, как текст написан, какие вещи делает автор над персонажами. Актори не приховують радості від повернення на сцену. Говорять, дуже скучили за грою та спілкуванням з глядачем. Хоча маленька кількість людей в залі їх трохи збентежила. Однак переконують, готові виступати навіть для кількох відданих театралів. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».